Заступник директора Плужнинського аграрного ліцею Віктор Кушнір розповідає, для навчального закладу за 300 тисяч гривень придбають техніку для органічного землеробства, працюватимуть з проєктом студенти спеціальності слюсар-тракторист-водій. На території закладу створять демонстраційну ділянку. На якій ми започатковуємо дослідні діляночки вирощування сільськогосподарської продукції овочево. У напрямку, значить, та лікарських рослин. Територія ділянки в межах гектару для започаткування справи. Органічне виробництво не передбачає переорювання поля та використання мінеральних добрив. Це буде залежати від техніки, яка поступить сюди, і прицепного знаряддя. Перше буде забити ту всю рослинність, яка знаходиться на цій ділянці, тут в ґрунт, тому що повинні працювати бактерії, воно буде перегнивати. Буде утворюватись органіка. Студент другого курсу Руслан Ліщук зараз у навчанні освоює використання техніки для землеробства. Якщо дасть цей проект хороший урожай, то думаю, вдома попробуємо. Викладач спеціальних дисциплін ліцею Леонід Шамралюк розповідає про придатність ґрунту до органічного землеробства. У нас ґрунти дуже бідні. Ми знаходимося в зоні малого полісся. Ґрунти супіщані. Погано утримують якраз воду, і бідні вони якраз на азот. Будемо використовувати сидеральні культури для посіву, щоб їх заробляти в ґрунт, щоб вони перегнивали і утворилось поживо, азотне добриво. З лікарських рослин ми плануємо посіяти календулу, із овочевих культур це буде картопля, це буде фасоля, це буде огірки, це будуть кабачки, і морква. Результат проєкту буде залежати не лише від майбутнього врожаю, каже майстер виробничого навчання ліцею Микола Федорчук. Позитив не в урожаєві, а в якості продукції. Тобто органічна продукція, вона рослини дають менший урожай, культури дають менший урожай, але якість продукції, вона в нас набагато вища. Проєкт в Плужницькому аграрному ліцеї реалізовуватимуть протягом 2021-2022 років. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.